Для того, щоб були можливості для підвищення мінімальної зарплати, треба в першу чергу для початку хоча б перекрити контрабанду на митниці. Незважаючи на те, що парламент вже 2-3 роки тому проголосував мій і нашої команди закон про заборону вивезення з України, наприклад, кругляку лісу, масова контрабанда продовжується, і в західних областях всі люди це бачать. Так от, замість того, щоб там розкривати серця і обіцяти, треба не обіцяти, серце, що у прем'єра відкрито, це слава Богу. Але від обіцянок до діла. Перекрити контрабанду і плюс до бюджету мінімум 5 мільярдів доларів. От можливість підняти мінімальні зарплати. Якщо вони не тільки мінімальні, а загалом зарплати по країні. Другий варіант, те, що ми пропонуємо, бо вони ж не знають, де гроші взяти. Ми їм весь час кажемо, на жаль, вони глухі, може серця в них і відкриті, тільки вуха закладені. І прочистити їх добре треба, щоб вони чули абсолютно нормальні, раціональні пропозиції, які дають можливість українцям ставати сильнішими і відроджувати українську економіку. І де ж та тумбочка, які брати гроші? Тумбочки немає. Треба радикально міняти економічну політику. Минулого року з України продали 42 мільйони тонн зернових. Заробили 3 мільярди доларів. А якби уряд стимулював переробку в селі і заборонити продавати зернові, як ми це пропонуємо, або запровадити аграрно-сировинний збір на продаж кожної тонни зерна за кордон, ми б додатково отримали не 3 мільярди доларів, а 13 мільярдів доларів. Ось вам можливості для підвищення зарплат, пенсій, і ключове, не треба ходити за кредитами до Міжнародного валютного фонду. Вони хочуть зараз взяти мільярд доларів кредиту, і за це землю продають, пенсійний вік піднімають, ціни на газ беруть зобов'язання піднімати. Натомість величезні на мільярдні долари потоки контрабанди, величезні можливості заробляти гроші до бюджету, відновлювати економіку, коли торгувати не сировиною. Бо торгівля сировиною – це завжди бідність, ніколи грошей не буде, якщо торгувати дешевою сировиною чи дешевою робочою силою. Наступне йде взяти гроші – радикальне зниження процентних ставок по кредитах. Сьогодні Національний банк перетворився в філіал Міжнародного валютного фонду. Вони навмисне тримають високу облікову ставку, і як наслідок у банку наші виробники можуть брати проценти 25-30% кредити. Ми зразу на старті програємо нашим зовнішнім конкурентам, тому що у них кредити під 3%, а в нас під 30%. І ми конкуруємо виключно за рахунок дешевої робочої сили. І саме тому Міжнародний валютний фонд і ставив нам завдання. Ціни на газ підняти до 11 тисяч гривень за 1000 кубів, а зарплату піднімати не можна. У мене просте питання, а як платити за той газ? А крім газу, ще кусок хліба купити, дитину погодувати і так далі. Коли мільйони людей живуть на 3-4 тисячі гривень зарплату. Тому Національний банк має не бути філіалом Міжнародного валютного фонду, а вести самостійну, як це передбачено Конституцією України, політику і сприяти економічному зростанню через низькі процентні ставки, щоб бізнес брав дешеві довгі кредити, оновлював основні фонди, знижував енергозатратність і піднімав заробітні плати. А сьогодні бізнес не може підняти зарплати, тому що він повинен 9 тисяч гривень за 1000 кубів газу віддати, потім заплатити 60% податків і потім тобі ще й корупцію треба заплатити, хабарі всякі для того, щоб була можливість працювати. І плюс ще заплатити зверху 30% за кредит, який узяв. Хто за таких умов виживе? Як бути конкурентоздатними? Як реалізовувати свою продукцію? Тільки за рахунок дешевої робочої сили, коли люди отримують копійки. І я стверджую, я, до речі, довго думав, для чого Міжнародному валютному фонду вимагати підвищення цін на газ? Вони кажуть, ціна на газ має бути ринкова. Так ринкова – це, в першу чергу, справедлива, чесна ціна. Коли газ в Україні, собівартість видобутку 1,5-2 тисячі гривень, чому люди за нього повинні 8 тисяч гривень? Чому люди повинні 11 тисяч гривень платити? І водночас кажуть, не треба піднімати зарплат. Я вам дам відповідь, чому вони цього вимагають. Тому що дорогі енергоносії знижують нашу конкурентоздатність. Це означає, закривається підприємство, висококваліфіковані робочі кадри, безплатна, дешева робоча сила. Як колись німці в теплушках наших людей гнали. Сьогодні через цю економічну політику мільйони людей виїжджають, і ми стаємо донорами робочої сили для імпортних економік. Наша економіка, промисловість лежить, потім ми йдемо за кредитами, тому що неможливо конкурувати за рахунок дорогих енергоносіїв. Коли нам кажуть про те, що мають бути ринкові умови, знаєте, по чому газ на внутрішньому ринку в Сполучених Штатах? Минулого року 107 доларів за 1000 кубів, сьогодні 103 долари за 1000 кубів. Так а чому нам за 103 долари не продавати газ для громадян? Чому нам за 103 долари не продавати газ для промисловості? І внаслідок цього
знижувати енергозатратність, збільшувати зарплату і бути конкурентоздатними. Але в Америці, кажуть, має бути так, а в Україні в 5 разів дорожче. Є відомий вислів, хтось із британців казав своїм колишнім колоніям. Ви робіть не то, що вам кажуть, а ви робіть те, що робить Британія. Так. От я пропоную робити те саме. Не слухати вказівки, які нам розказує Міжнародний валютний фонд чи всі інші зовнішні спостерігачі і наглядачі, а робити те, що роблять вони. Те, що робить сьогодні Трамп в Америці. Подивіться зростання ВВП в Америці за цей квартал. Більше 3%. За рахунок чого? За рахунок бюджетних стимулів. За рахунок того, що Федеральна резервна система тримає низьку облікову ставку і американський бізнес має розвивати. За рахунок того, що Трамп воює з усім світом за робочі місця для американців. А наша влада продає робочі місця і пане продає Олег, українців, то ми пропонуємо так само вигризати своє місце під сонцем, воювати за робочі місця для українців, прийняти закон «Купуй українське, плати українцям», щоб 400 мільярдів гривень коштів платників податків не за кордон виводили і створювали робочі місця для наших зарубіжних конкурентів. Щоб ми не купляли, як минулого року, на 3 мільярди доларів імпортного вугілля, а наші шахтарі сидять без роботи, слідо вон, зарплату по півроку не платять. А в Червонограді мільярди гривень не можуть добудувати шахту, щоб мати власне вугілля. Так от треба не імпортне вугілля, газ і все інше купувати, а свого більше видобувати. І внаслідок цього знижувати вартість, і внаслідок цього знижувати тарифи. Оце мій план. Насправді монопольні змови є не тільки в Україні. А ну, це ясно. Є в усьому світі монопольні змови. Але там, коли, наприклад, Volkswagen в результаті монопольної змови продавав і скривав результати досліджень по викидах шкідливих речовин, це так одно. Директора Volkswagen, він уже оголосили в розшуки, американський суд видав ордер на арешт. Там надзвичайно сильні і потужні можливості для роботи антимонопольних органів. А в нас антимонопольний комітет дуже слабо працює, закриває на це очі. І тому надзвичайно важливо, щоб оці антимонопольні структури працювали і щоб було відновлено державний контроль за цінами. В аптеках, на продукти першої необхідності. Тому що хто в першу чергу страждає від цих монопольних змов? Не олігархи, а в першу чергу страждають звичайні українці, які останні копійки повинні віддати за крейду в аптеці замість якісних ліків, за бодяжений бензин, розведений з ослиною мочою, і замість того, щоб платити за якісне дизпаливо і якісний бензин. І тому дуже важлива робота антимонопольних органів. Раз і конкуренція. Конкуренція, яка веде до зниження ціни, демонополізація, деолігархізація реальна, а не то, що президент Порошенко нам 3 роки розказує. В результаті проведеної Порошенком деолігархізації в країні залишився один олігарх – Петро Олексійович Порошенко. Оце і всі результати деолігархізації. А дуже важливо, щоб була конкуренція і на постачання житлово-комунальних послуг, і на постачання води, і на постачання газу. Але найважливіше, щоб був той газ, щоб ми його більше видобували. Тому що коли Україна минулого століття, в 80-х і 90-х роках, по 80 мільярдів кубів газу видобувала, а сьогодні ми ледве 15-16 видобуваємо, і потім утридорога купуємо імпортний газ. Так от уряд і влада має зосередити всі зусилля до збільшення видобутку газу, спрощення процедури землевідведення для нових скважин, зниження рентної ставки на видобуток з нових скважин, заохочення інвесторів, зниження процентних ставок, щоб було кредитування, бо це тривалий процес, і не факт, що ти знайдеш той газ і нафту. Усе це в підсумку дасть можливість за 3-5 років отримати газу, який повністю задовольнятиме потреби житлово-комунального господарства, промисловості, і самим торгувати газом на експорт, а не ходити сьогодні побиратись по всьому світу. Чому вони не роблять, ви мене запитаєте? Відповідь дуже проста. Тому що газовий бізнес завжди був корупційним бізнесом влади. Подивіться, скільки мільярдів і статків поробили на газовій трубі. І в офшорах поховали ті гроші. І тому нікому не вигідно енергонезалежність України. Усім вигідно десь там піти домовитися по одній ціні газ купить, потім той газ через 20 прокладок пройде до України, кожен заробить свої гроші, а за все заплатять українці. Гаразд, ну а те, що зараз тягнуть «Північний потік-2»? Це злочин проти України. І сьогодні я дивлюся на зустрічі федерального канцлера Німеччини Меркель з президентом Росії Путіним. Вони кажуть, що ми маємо Україні дати гарантії по транзиту. Мовляв, незважаючи на будівництво «Північного потоку-2», Україні треба дати гарантії. Свіжо придання довіриться з трудом. Будапешті вже Україні давали, вже давали гарантії в обмін на ядерну зброю.
І сьогодні просимо джевеліни ті по 3 роки. Ждемо, поки дадуть джевеліни. Тому найкраща гарантія – це припинення будівництва Північного потоку. Ми тільки злізли з цієї газової голки російської, вони, європейці, сідають на ту голку. Подивіться на українців, ледве не кончились на тому російському газі. От газ для Росії – це не комерція, це політика. І я вбачаю тут змову, в результаті якої постраждає Україна і багато європейських країн, зокрема Польща, Прибалтика і інші країни. І тому ми маємо об'єднати зусилля, щоб зупинити будівництво потоку. Чому Сполучені Штати сьогодні нас підтримують? Тому що російський газ в Європу – це обмеження постачання американського газу в Європу. І тут Сполучені Штати – наш природний союзник, і треба максимально використовувати ці можливості. Не приїжджати з Америки з контрактом на американське вугілля, як це зробив президент Порошенко, а їхати в Америку і пробивати контракти для українського вугілля, для української сільгоспродукції, для української продукції військово-промислового комплексу, машинобудівництва, аерокосмічних технологій і так далі. Ось чим має повертатися назад президент Порошенко. А не як Чемберлен після змови з Гітлером. Приїхав, я привіз вам мир. Мені не треба американське вугілля і американський газ. У нас достатньо своїх на 500 років запасів вугілля. Більше українського вугілля і забезпечувати. А ми сьогодні, подивіться дані Держкомстату, в першому кварталі падіння обсягів видобутку власного вугілля 15%. Зараз половину вугілля, яке ми використовуємо, це імпортне вугілля. Маючи сотні років запасів власного вугілля. Це правильна політика? Ні. Тому що це позбавлення роботи наших людей. І головне, це вимивання мільярдів доларів з економіки України. А потім ходимо, побираємося за кредитами. А взамін нам нав'язують абсолютно кабальні умови, які перетворюють Україну на сировинну колонію. Ми пропонуємо іншу політику. Відновлення власної економіки, збільшення добробуту українських сімей, тому що немає більш важливої, благороднішої мети, щоб люди мали можливість достойно жити. І ми обов'язково реалізуємо цю політику при підтримці українців.